Вже в повітрі пахне весною і святом, адже наближається 8 березня. Кожній представниці прекрасної статі є приємною увага в цей день і подарунки. Щорічно є традиція вітання жінок Тятівщини та Рахівщини від народного депутата України Василя Петьовки. Колектив Терисвянського ДНЗ «Веселка» привітали від імені депутата його представники. А насправді це тільки ви зробите міраж, насправді все багато чого. Да? Основа тримається, в принципі, в сім'ях на вас, як і в суспільстві. Що сім'я? А жінка що? Да, ви просто віддаєте, що даєте нам можливість так, почувати себе сильними, від себе особисто, від команди Василя Васильовича Петьовки, народного депутата, привітати вас з прийдешнім святом весни. Побажати вам в першу чергу здоров'я, Божої благодаті, успіхів у роботі, родину, затишку, миру нам всім, ну а вам ще й терпіння. Так, ми дуже раді і дякуємо Василю Васильовичу за приємні моменти, бо їх мало у житті, на жаль. Ну не так склалося, що всі є мамами або, можливо, в майбутньому стануть мамами. А жінками ми є всі, так? І тому приємні моменти, хвилини радості, позитиву, коли дарують квіти, якраз пробудження весни. І це прояв от тих подарунків, тої любові, турботи до жінок. Вітали передсвяткові дні жіночі колективи Тячівської районної лікарні та Тячівської станції екстреної медичної допомоги пункту села міського типу Тересва. Очередний раз, да? Ну, не знати, який раз, привітати святом весни, святом жінки, побажати вам здоров'я, успіхів, побільше вам доброзичливих, добродушних, і коли ви описуєте пацієнтів здорових, вдячних, ну, сім'ї, щоб завжди у вас планував спокій, достатньо, любов, порозуміння. І від Василя Васильовича прийміть найщирі привітання, подаруночки. Жінки завжди то гарна половина нашого суспільства. І я вважаю, що ми заслуговуємо на побажання добра і всього-всього. Завдячуємо нашому народному депутату Василю Васильовичу Петьовці за підтримку нашого колективу, за взаєморозуміння. Він завжди до нас відноситься з великою повагою, вислуховує нас. І взагалі дуже приємно, що він нас чує. Це вже роки, так що ми йому дуже вдячні і дійсно низький йому поклон. Свято весни, бажати вам в першу чергу здоров'я, бо, мабуть, так як ви не знаєте ціну здоров'я, мабуть, ніхто не знає. Дякують за привітання до свята і самі вітають жінок. Я хочу подякувати Василю Васильовичу Петьовку від колективу амбулаторії загальної практики сімейної медицини за привітання, які в нас бувають кожного року. А зараз я хочу всіх жінок привітати із 8 березнем, побажати здоров'я, щастя, також нашому колективу, також нашій адміністрації жінкам. Хай завжди в них буде жіноче щастя, здоров'я, добробут, мир та злагода.